Сім'я вважається багатодітною, якщо в ній виховується щонайменше три дитини. Краснолуч – багаті на великі родини. Їх в місті живе 277. Із них з трьома дітьми 231 сім'я, з чотирма – 30, сім'ї з п'ятьма дітьми – 8, сім'ї з восьма дітьми – 6, сім'ї з сім'ю дітьми – 1, сім'ї з восьма – 1. Пільги, які отримує родина, допомагають зекономити кошти, бо передбачають меншу плату за комунальні послуги, паливо, безкоштовний проїзд. Це 50% скидка на оплату за користування житлом, квартирна оплата в пределах норм, установлених законодательством. 50% скидка на оплату за пользование коммунальным услугам – это газообеспечение, электрообеспечение, водоснабжение, водоотведение, вывоз мусора. Внеочередная установка квартирных телефонов, абонентная плата за пользование квартирным телефоном устанавливается в размере 50% от утвержденных тарифов. И льгота на твердое топливо. Пільги передбачені як для сімей в цілому, так і для дітей. Лагерь в Учистій. Ви знаєте, що ми вас обзванюємо в течение літа. Звісно, пріоритетно ми віддаємо поки путівочки дітям-сиротам. Но у нас случается так, что в какой-то момент дети-сироты отказываются от путевочки, и мы сразу даем преимущество детям из многодетных семей. Это будет на второй поток. Возможно, и на первый такое случится, но это второй поток, лагерь Лучистый. По 20%, 30% и 50% стоимости, то есть оплачивают родители 20%, 30% или 50% от полной стоимости, в лагерь «Артек» и «Молодая гвардия». Если кто из вас желает, значит, по стоимости это будет от 900 до 3000 гривен. Щоб батьки і діти могли користуватися пільгами, їм потрібно оформити посвідчення. Чверть краснолуцьких родин їх немає. На засіданні частина батьків висловлювалась, що їм не вистачає часу, бо багато уваги потребують маленькі діти. Як зазначили посадовці, для отримання документів багато зусиль не треба. От вас тільки потрібно зробити фотографії мами, папи і дітей, які проживають в вашій сім'ї. Все остальне далі оформляє управління сім'ї і молодежі. Какие документы необходимо предоставить многодетным семьям, желающим зарегистрироваться впервые? Это ксерокопии паспортов родителей, 1, 2, 11 страница, ксерокопии свидетельств о рождении детей или паспортов в случае достижения ими 16 лет, ксерокопии идентификационных кодов родителей и детей, ксерокопии свидетельства о браке, ну, если брак зарегистрирован официально, ксерокопии удостоверения, подтверждающих статус многодетной семьи и статус ребенка из многодетной семьи. Ксерокопии пенсионных удостоверений родителей, если они имеются. Справка с места жительства в составе семьи. Если справка выдается ЖЭКами, должна быть указана общая площадь квартиры. А справки, выдаваемые квартально, заверяются в исполком. И номера лицевых счетов на коммунальные услуги, которыми реально пользуется многодетная семья. Все эти документы необходимо предоставлять в комнату 5 УПСЗН для регистрации льгот. Щоб оформити посвідчення, звертатися до управління праці та соціального захисту населення можна з 8 до 17 години щодня. Олена Тарасенко та Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».